Юля, ти знайома з режисером П'єра П'єром Вудманом? Це mm -hmm. останнє наше запитання. Так. Я так зрозумію, десь в інтернеті є докази знайомства. Mm -hmm. А ти шо? знаєш його? Лічно ні. Ну так, ти знаєш, ну, що це за людина? Звичайно, знаю. Mm -hmm. Я він зняв. Ой. Він дуже багато. Ві... Порно. Я напевно на його фільмах виріс. <laughs>